Бегцы почувствуют, сука. Рэпчик связанный с насилием, написанный в строках на патче. Перспектив, я просто нащу кафный детектив. Эй, били битлая, главный вейн, загальный объектив. По сроку навалю, підвалі давали на массу, тільки позитив. Майко ремейк, санце, обвезли вчора, бачив, море дарит джойн. Лега вдома, кожен хоче стилем, прочитав ту фейк на дуру, не цікава книга. Я бы взял 20 из таких майк машина. И не живу моментом, брать пожрання, вилоти за аргумента. Я читаю строки без акцента, лайк на клауд, десь нам тачі. Злили всі прості подачі, це своя картина, хомі заді, кожен тащить відчуття природи в ролі каша. Сам замотив погоду, навіть в мінус 20. Вірили моді, ми були по досвіду, правда хотіли відкрити від нашого округу. Влиби закриту у побуду, де зломаних роботів, все було білими тропами, ти буде вище. Є вага твого життя, для чого тобі та награда? Немає ніякого жодного правила. Я авто моє, п'єца на максимум загадка. Це простий посил, нічого нового такого в ньому не відкрив. Я мама, я тіні розум, так відрила. Тіні розум, так відрила. Тіні розум, так відрила. Тіні розум, так відрила. Тіні розум, так відрила.